на ту пергу, яку традиційним методом, і яку цим методом. Дивіться, відповідає. Всі пункти відповідають, крім не соответствують естественної влажності перги в улі. За ДСТУ вологість повинна бути 5-8%, дана перга має вологість 27%. Питання, добре це чи погано? Ну, по-перше, щоб досягти вологості тієї, що традиційним методом, її ж треба висушити. Що таке сушіння? Це обдування теплим повітрям протягом певного терміну. Що таке повітря? Це окислювач. Тобто, отримуючи оцю вологу, ми інтенсивно окислюємо той продукт, через що вона становиться темна, а не світла. Вона темніє під час. Що таке темніє? Ну, всі розумієте, квашені яблука поглежали на столі, стали чорні. Чого чорні? Тому що окислились. Добре це чи погано, судіть самі.